світ має знати про методи, завдяки яким Росія втручається у вибори в інших країнах. Так вважають експерти Атлантичної ради. Вони разом з українськими колегами працюють над створенням онлайн-платформи, де планують висвітлювати випадки втручання іноземців у вибори президента. Найбільше провокацій очікують з боку Москви. Дані класифікуватимуть за трьома темами – військова, інформаційна та кібернетична. З української сторони проєкт реалізують за допомоги фонду Віктора Пінчука. Наша команда состоїть із трьох частей. Одна частина обращає увагу іменно на дезінформацію, вторая частина на кібероперацію і третя частина на воєнну операцію в широкому смислі. І у нас є українські партнери в цьому. І вся наша команда буде смотреть на СМІ, на соціальні групи, щоб розкрити кремлівську дезінформацію. Проєкт він не має за мету моніторинг всього, що відбувається відносно чи то українських виборів, чи то відносно України з Росією. Тобто це чітка ціль і вузька сфера втручання, зовнішнє втручання не лише Росії, але Росія, ми так підозріваємо, основний, хто буде втручатися, гравець, але це зовнішнє втручання в українські вибори.